Вітаю вас, ви на каналі Viper 150, у нас нове відео. І сьогодні ми катаємо на Viper 150 і на Viper 200. Рішили ми помінятися мотиками. Я взяв свою улюблену Viper 150, а мій друг взяв Viper 200. Трошки ми покатаємося і скажу вам, чи є різниця між Viper 200 та Viper 150. Ну а саме вперед я вам хочу сказати, дивіться, яка в нас погода, через то нема нових відео. На даний момент у нас мінус 2 приблизно, блиснуло сонце. Рішили взяти теплу одежу і трошки покататися. Подивимося, чи ми замерзнемо, чи не замерзнемо. За це також нам ставте лайки, пишіть в коментах. Бачите, яка в нас погода. Сніг, болото, льод і все в кучі, коротше. Ну ми катаємо, не перестаємо катати. Питаємося тільки, трошки погода блисне, і питаємося не сидіти вдома. Ну що ж, погнали розказувати про Viper 150 і Viper 200. Ну, взагалі, на вигляд вони, скажімо так, на перший вигляд вони майже однакові, але це зовсім не так. Так, схожості, звісно, є між Viper 200 і Viper 150. Це та сама спідометр, тахометр, панельна прибора, фара, задня резина, вихлопна, воно майже вже, не майже, а воно все однакове, скажімо так, і на Viper 150, і на Viper 200. По висоті мені здається, що мотики все ж таки різні. Двохсотка, вона мені здається вищою за Viper 150, але друг мені каже, що це вона просто нова, тому і вона вища. Ну, пишіть в коментарях, чи вона дійсно вища, чи воно так і є. Ну, мені здається, що вища. По мненню окружаючих, то вона все-таки вища за 150. Ну, будемо далі бачити, які вони будуть в ходу і з часом, чи зміниться щось, висота і все остальне. Ну, це буде видно далі. Так, по ходових качествах. У Viper 150 12 лошадок, у Viper 200 16 лошадок. І на прямій я вже пробував при 5000, верніше, даже не так, на 5 передачі показує 5000 на тахометрі і 90 їде. А на Viper 150 показує 5000 і їде 50, тобто різниця вже суттєва. Також у Viper 200 є баланс вал, що зменшив вібрації в рази, вони мінімальні, і тому їзда дуже приємна на Viper 200 після Viper 150. От на даний момент я їду на Viper 150, то вібрації, що я вам скажу, я вже забув, коли я сів на Viper 200, я взагалі здивувався, що таке може бути, що вібрацій майже немає, вони практично мінімальні, навіть якщо вони є. А от на Viper 150, то вібрації, звісно, відчуваються хорошо, особливо на ручку газа, на ноги також відчуваються, але з часом ви будете їздити і ви будете привикати до цих вібрацій, особливо якщо вам десь переїхати в магазин по хліб, десь на роботу, ви ці вібрації взагалі не будете, скажімо так, відчувати. Якщо ви вже десь хочете на Viper 150 поїхати десь на якийсь дальнячок, кілометрів 100 хоча б, от там ви вже почуєте ці вібрації. Ну, яма. А ось я вам хочу вставити в ролик опять таки знамениту мелодію з фільму чи серіалу. В кінці ви мені напишете. Навіть так скажемо, в кінці ролика я вам скажу, що це за фільм чи серіал. І ви напишете, чи ви дивилися цей фільм чи серіал, чи не дивилися, чи сподобався він вам. Ну, ви самі знаєте, що писати. Бо в попередньому ролику я так зрозумів, що ніхто не знає, що за серіал «Район Беверлі-Хіллз 90210». А це один із моїх улюблених серіалів, скажімо так, дитинства. Я на ньому виріс. Так, ну ось ми вже добираємося до траси. Пробую обігнати Viper 200. Дивимося, що з цього вийде.
Viper 200 все-таки обійшов 150-очку. Чого і стоїло ожидати, що я вам скажу. Підриває він, звісно, проти 150-ки зовсім другі відчуття. Але дороги у нас тут, звісно, самі бачите, які, як і у всіх. По вигляду, по всьому остальному, там та сама вихлопна труба, спідометр, тахометр, передня фара, задній стоп. Однакові, що у Viper 150, що у Viper 200. Та же сама коробка передач у Viper 150, перша донизу, останні догори. Так само і у Viper 200, перша донизу, останні догори передачі. Дивіться, як мене обігнав Viper 200, без шансів. Так що на вигляд вони в принципі однакові. Ну ви пишіть в коментарях, яка є різниця між Viper 150 і Viper 200. Поки що точно ми не можемо нічого сказати по поводу великої різниці. Але я думаю, що великої різниці між ними немає, тому що Viper 200 проїхав всього-навсього 50 км після покупки з магазину. І що я вам хочу сказати по поводу мелодії. Мелодія – це з серіалу, не з фільма, опять-таки. Популярна мелодія з серіалу «Район Мерлоуз Плейс». Я також виріс на цьому серіалові. Якщо ви його дивилися, пишіть в коментарях. Пишіть, чи він вам сподобався, чи не сподобався. Ну і також ставте лайки, ставте дизлайки і підписуйтесь на канал. Ну далі ми будемо, якщо погода випогодниться, ми будемо вже знімати покатушки з Гіоном, з Вайпером 200, з Вайпером 150. Сумісні всі покатушки будуть в трьох покатушки і також буде Ява 350. Ну буде багато чого цікавого. Тож кому сподобалося, ставте лайки, дизлайки і підписуйтесь на канал і обов'язково коментуйте відео. Всім пока, з вами був Viper 150, до нових відео.